Як і обіцяла, після жоржин показую хризантеми ботанічного саду Гришка. Зараз ви бачите сорт Five Alarm Red. Це переклад, я так розумію, 5 будильників червоних чи сигналізації. Ну, якось так, щось з тривогою. Рожеві хризантемки ще не зацвіли, а червоні вже повна декоративність. Подивіться, килимок вже. Який колір гарний, вони невисокі, не вигорають, колір не змінюють. Як і всі хризантеми, полюбляють сонечко. Клімат зараз таким чином змінюється, що ці квіти встигають себе проявити повним чином. Хризантеми називають королева осені, погоджуюсь, чудові. В ботсаду, до речі, 157 сортів. Відповідно садової класифікації в ботсаду представлено 7 класів. Немахрові, напівмахрові, анемоновидні, махрові плоскі, махрові кулясті, помпонні та променисті хризантеми. Минулої суботи на центральному вході продавали хризантеми в ботсаду. Тобто, кого цікавить, шукайте телефони, телефонуйте, у них є продаж цих квітів. Сорт «Нова ера». Це корейська хризантема, полумахрова, діаметр квітки близько 5 см, цвітіння 50 днів. Всім відомий, улюблений колобок. Рясне цвітіння з серпня до морозів. Помаранчево-жовтий колір з таким теплим відтінком. Білі квіти, якщо я не помиляюсь, сорт сніжинка. Чимось схожі на сніжинку. Ще маленькі оголошення, якщо хтось дивиться мене з Києва, то в ботанічному саду з 10 жовтня відкривається школа садівника. Теж є оголошення на їх офіційному сайті. Бузково-рожевий прожектор. Жовта серединка, квітка досить велика, більше 5 см. Цікавий колір. В Києві місць для відпочинку стає все менше. В ботсаду хоч вхід і платний, але все одно люди потроху відвідують. І ось Янгол спустився хризантема пофотографуватись. Здобний колобок. Я гадаю, що це якийсь покращений колобок. Сорт «Рожеві мрії». Вдала назва. Відтінок кольору фламінго. І листочок у цієї квітки схожий на дубовий. Квіти не обсипаються при зів'яненні і не вигорають на сонці. Якщо здалеку дивитись, то схожа на гайлардію ці два кольори. В пісні співається про інші кольори – червоний і інший. Пісня полонини – темно-помаранчевий колір, великі квіти. Це з ранніх сортів. Україночка – квіти прості, але гарний медовий аромат. Композиція не склалась. Зараз буде зефір. Це мені сподобалось найбільше. Це дуже ранній сорт. Можливо, тому він так гарно виглядає. Але поєднання кольорів такий якийсь він незвичний. Виграшно виглядають в монокультурі. Великими плямами, коли багато саме от хризантем. Це щось якогось гірчично-жовтого кольору з дивною назвою. Взагалі батьківщина хризантем – Китай. Потім вони пішли в Японію, тому деякі сорти зарубіжної селекції. Це на початку я вам показувала, цей сорт такий фаворит, дуже яскравий. Хризантеми гарно живцюються. Також можна виводити свої сорти, вирощувати з насіння.
Це сніжинка, теж вона в нас вже була, такий дійсно якийсь холодок йде за рахунок цього синього відтінку, наче льоду. Як вам гламур? Гламурний? Мені гламурний. Які гарні роблять композиції з хризантем. Прям переходи кольорів. До речі, у хризантем, я так розумію, що всі кольори доступні. Є і сині, і темні, і світлі. Я помішана на білому, тому ось була тільки що Лінда Вайт, то якраз для мене. Ходжу, придивляюся, ліпстик. Якщо перекласти, це помада. Саме ось такий колір, схожий на помаду. Ще набирають красу. Ще багато бутончиків. Біла-рожева нова ера. Майже всі сорти виведені ботанічним садом. На бірках написано української селекції. Тобто це місцеві, нашого клімату. Апал. Я гадаю, що зміна кольору, це він вже відцвітає, тому що це суперранній сорт. Квітка досить велика. Перші сорти в ботанічний сад були завезені в 1947 році з Німеччини. 27 сортів. Ще цікавий факт. Висота квітки буває від 25 до 125 сантиметрів. Полумахрова вересневий бісер. Теж гарна. Мені всі подобаються так, здебільшого. Але по кольорам шукаю білу. На співочому полі зараз виставка хризантем. Я не планую, зараз якось погода погіршилась, холодно, дощ. Так, не дуже для відвідувань. Буду завершувати свою екскурсію. Підписуйтесь на мій канал. Всім гарного дня. Пока-пока. Відео дивимось до кінця. Щиро дякую.